В ніч на п'ятницю Росія здійснила чергову атаку на Україну, випустивши загалом 17 ракет різних типів та 31 дрон камікадзе. Українська протиповітряна оборона знищила 10 крилатих ракет, 23 дрони камікадзе, шахеди та 2 розвідувальних безпілотних апарати. Про це повідомила прес-служба командування повітряних сил у соцмережах. 10 крилатих ракет Х-101Х-555 запускались з літаків Ту-95МС з району Каспійського моря. 7 зенітних керованих ракет з комплексів С-300С-400 з району Токмак, тимчасово окупована територія Запорізької області –